нічого не видно. Не даремно постаралась. Цілий рік я готувалась. Не знайти Миколаю дорогу додому. яка завірюха на дворі. Навіть янголи зі своїм гострим зором не можуть знайти жодної хатинки, жодного віконечка, за яким сидить хлопчик чи дівчинка і чекає на приход Святого Миколая. Що, чекаєте? Да! Я не чую, чекаєте? Да! Чекайте, чекайте! Не дочекаєтесь! Тому що я заміла всі дорожки, всі стежки. І тоді в ваших маленьких сердечках запанує холод. І ви станете такими ж крижаними і холодними, як я. І на світі запанує зима. Вам це подобається? Подобається! Я стану королевою Всесвіту. Я буду володіти всім світом. І на світі буде завжди, завжди зима. Так, а де мій помічник? Я тут, моя королева! Ну, давай, розповідай, що там на дворі? Прекрасно на дворі, моя королева! Янголи десь заблукали у крижаній звицілі. Янголи? Так, Святий Миколай теж десь заблукав. І поки вони блукали, я поцупив мішечок із подарунками. Ти молодець! Так, моя королева! Ти гарний помічник у чорних справах. Тільки подивись, чи вистачить у тебе різачок, щоб вистачило всім чемним і нечемним діткам. Вистачить, моя королева. У мене різні є різачки. Є з верби, а є дубові, так. Прекрасно, ти молодець. Так. Почекай. А ну, що? Чуєш? Тихо! Хтось наближається! Хтось іде! Ховаємось! Заховаємось! Давайте! Заховайте мене, моя королева! Ау! Тут є хтось? Чи є тут жива душа? Є! Де ж чую голос? А де ж цей голос? Ау! Я тут! Каже, ау! А, бачу! Ану, виходь, бачу, це ти мене гукав? Так, я! Ти сподівалась побачити живу душу, і ти побачила її, але не ту, яку ти сподівалась. Ага. Мені тут не місце, я йду звідси. І ти звідси йди! Зараз я тебе, а нова королева, зачаклуй її! Нікуди ти не підеш! А ти хто така? Я? А ти мене не відзнала? Я королева Хурделиця! Хурделиця? Так це твоїх рук справа. Сніг, мороз та безпросвітна темрява. Так. Моїх. Тобі мене не злякати. Ах, злякати може і ні. Так. От затримати. Так. Затримай її. Дорога біла стелиться. І світу її нема. Хуртить, хуртелиця. До вас прийшла зима! Зачарувала, зачаклувала, я королева Хурделиця! Королева! Що? Королева, дивись! Що? Дивись, ти перетворила її на кришталевого янгола! Так. Молодець! Я сьогодні повішу її на свою
чарівну новорічну ялиночку. О, роби, як знаєш. Обережно, до нас знову хтось наближається. Ховаємось. Грицько, шукай дорогу, шукай. Шукай, Грицько, шукай. Сюди! Ну і заметіль, всі дороги замело. Скільки блукаю, а так і не потрапив до жодної оселі. І жоден хлопчик, ані дівчинка не отримали своїх подарунків. Ех, і ангел мій десь зник. Не хвилюйся, святий Миколаю. Я чую, ми вже близько. Мене веде мій гострий нюх. Молоде. Я натрапив на слід ангела. Коли ми його знайдемо, я обіцяю, ми знайдемо твої подарунки. Дякую тобі, мій друже, дякую тобі за допомогу. Ні, це я тобі дякую, святий Миколаю. Ти розумієш нашу мову і навчаєш діток не тільки бути чемними та слухняними, а бути людяними і добрими до нас. Тварин, дякую. Я бачу тут подарунки. Знайшов! Ти молодець! А ну припиніть, негайно припиніть, Антипку! Антип, а це твоїх рук справа? Так. Це ти все вчинив, щоб викрасти подарунки? Так. А що трапилось із моїм ангелом? Він застиг. Це зробила я! Я! Ти, куртелець? Але навіщо? Ніколи я не втручався у ваші погодні справи, а ви не заважали мені? Ах, святий Миколай, я завжди тобі заздрила. Я заздрила тому, як діти поводять себе чемно перед святами, хоча це їм не властиво, так? Вони чекають на твої подарунки. Вони сидять і виглядають у віконечко, і їх очі світяться від щастя, правда? А я? Що ж я? Я заглядаю в кожне віконечко, малюю чудові візерунки на вікнах. А що натомість отримую? От що я отримую? Вони ще дужче кутаються в свої теплі кожушки. Нікому я не подобаюсь. Ну, мені ти подобаєшся. Ти помиляєшся, куртелице. От скажи, хіба не завдяки тобі діти взимку мають змогу з'їжджати на санчатах із гірки, бавитись у сніжки, кататись на лижах на ковзанах? Вони не люблять. Дітки, скажіть, вам подобається взимку бавитись на вулиці? Подобається, ось чуєш, куртелице? Що, правда подобається? Я не чую голосніше! Дякую тобі, святий Миколай! Я бачу, що дітям подобається сніг! Подобається? А ви любите ліпити сніжну бабу? А ковзати на ковзанах? Слухайте, а грати в сніжки? Зрозуміла. Дякую тобі, святий Миколаю. Тоді я негайно припиняю цю заметілі негоду. І щоб всі чемні дітки отримали свої подарунки. А не чемні отримають різочки. А не чемних у нас нема. Правда немає не чемних? У нас тільки чемні діти, і вони кожен отримує свій подаруночок під подушкою. І просимо тебе, святий Миколаю, в нашій Дрогобицькій громаді урочисто відкрити всім ворогам, які бажають Україні зла, а ми знаємо, що обов'язково Україна в цей важкий час переможе. І зараз в нас
почесна місія відкрити разом з тобою, разом з нашими казковими героями, нашу новорічну різдвяну ялинку. Отож, рахуємо всі разом. 5, 4, 3, 2, 1. Ялинку світи! Засвітилася ялинка, і я думаю, що оця радість запанує в серці кожного українця. І ми обов'язково переможемо, тому що ми разом, і перемога буде за нами! Слава Україні! Слава! Святий Отче, обіцяємо завжди добрими бути і в житті, і в молитві тебе не забути. Ти опікун віддавна українського народу. Добре знаєш, що ми всі козацького роду. Шановні діточки, я дуже дякую вам за таку приємну зустріч. А ми вирушаємо далі у дорогу, бо попереду у нас дуже багато роботи.